Дмитро мешкає на житловому масиві «Перемога-6». Щодня добирається до роботи на лівий берег на громадському транспорті. Новим великим автобусам радіє. Каже, на 62-му маршруті проблеми з транспортом були завжди. До этого были маршрутки разбитые, уже старенькие и маловместимые. На мой взгляд, эти автобусы могут, как говорится, оправдать себя и, как говорится, большее количество людей перевозить на ту сторону. Пан Сергій частенько приїздить на шосту перемогу до друзів. Зізнається, поїздки у переповнених та некомфортних маршрутках приємності не додавали. Новенькими автобусами задоволений. Комфортно, швидко, акуратно, м'ягенько, не трясе, не воняє. Ось цими автобусами дуже доволен, тому що те, що їздило раніше, це було убого, грустно і плохо. Автобуси не нові, а були у використанні. Донедавна вони колесили Німеччиною, тепер згодилися на дніпровських дорогах. Кожна така машина вміщує до сотні пасажирів. В салоні м'які сидіння, зручні поручні і багато простору. Додають комфорту і пандуси, які автоматично опускаються. Це для людей з обмеженими можливостями. Водій Віталій за кермом новенького МАНу лише 3 дні. До цього весь час працював на маршрутках. Каже, різниця – небо й земля. Автобус краще тим, що, допустимо, мені легше працювати по самому механічній частині. Тобто мені тут стоїть нажати ту кнопочку движения і все. І в тупіку я її просто виключаю. І мені тільки газ, тормоз. З комфортом у водія і крісло. Твоє тіло, є подушки, які тебе надувають воздух, щоб тобі удобно сидіти. Від Перемоги 6 до житлового масиву Калиновського курсують поки що 10 великих автобусів. Кількість рухомого складу планують збільшити, зазначають у транспортному департаменті міськради. Зараз у нас близько 40 маршрутів по місту, на яких хоча б 1, 2, 3 великих автобуси курсують. Це ті автобуси, які допомагають зараз у годину пік вивозити пасажирів з житлових масивів до центру або кудись далі. Та у нас зараз в планах є так зробити так, щоб усі автобуси на цих маршрутах вони були великої місткості. Наразі дніпрян перевозять уже 160 автобусів великої місткості. Наталія Москаленко, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».